Сота карета швидкої допомоги відправилась на передову із Патріаршого собору Воскресіння Христового в Києві. Її придбав отець-диякон Української греко-католицької церкви Петро Токач зі своєю командою волонтерів «Токач-тім». Придбали авто за кошти благодійників та сім'ї диякона Петра. Авто їхало з міста Попрат, що в Словаччині. Освятив та поблагословив соту карету швидкої отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Це вже сота автівка швидкої допомоги, яка приїхала в Україну тільки з однієї такої волонтерської служби, яку очолює наш диякон, диякон Петро Токач і його команда. Тому ця автівка має особливий шеврон, який називається «Токач Тім». Таких спільнот, таких волонтерських організацій в мережі нашої церкви є сотні по цілому світу. Тому це, можливо, одна із багатьох сотень автівок, які приїхали до України для того, щоб рятувати життя нашим військовослужбовцям. Ми поблагословили це авто, щоб справді воно послужило якнайдовше, якнайкраще. І разом з величезною світовою українською громадою, яка гуртується в нашій греко-католицькій церкві, цей день перемоги чим швидше настав. Диякон Петро Токач – волонтер, меценат і співзасновник авіакомпанії з медичної евакуації в Словаччині. Автомобілі волонтерська група шукає по всій Європі. Їх доправляють доброчинці – не тільки українці, але й словаки та чехи. У кареті швидкої вже є дефібрилятор, наплічник, парамедика і концентратор кисню. Від початку повномасштабної війни, самі знаєте, ніхто знав, що де, по чому робиться, там вкладалися власні кошти. Більшість автівок швидкої допомоги ми дістали фінансування через різні гранди. Координатором був Rotary Club International, той чесько-словацький клуб. Але всі решта автівки, які стосуються пікапи, мінібуси, це все практично із власних заощаджень моєї родини і тих, які хотіли на то пожертвувати. Швидкі вже сьогодні вирушать на східний напрямок бойових дій. Там вони працюватимуть у шпиталях неподалік лінії фронту. Це не перша автівка, котру нам передає Токач-тім. Процес проходив, машина приходила і відразу відправлялися до роботи. Тобто не було особливо часу. Машина підготавлювалася, заряджались медикаменти, обладнання довстановлювалось, і машина виконувала відразу безпосередньо свої задачі.